прямо до другої частини лекції, поговоримо про те, чому EntruCrypt вважається криптосистемою на решітках. Де тут з'являються решітки? Допустимо, що у нас згенеровано параметри для криптосистеми Entru. Допустимо, що у нас є публічні параметри, які дозволяють умови викладені в вимогах, які дозволяють вимоги до чисел NPQD, я не буду їх повторювати. У нас є секретний ключ, це ночлен FBX. І в нас є публічний ключ, це ночлен HFX. Значить, ночлен HFX, я нагадаю, це буде ночлен степеня меншого, ніж N, N великий. Тобто ми його можемо записати як H0 плюс HFX. Плюс і так далі, плюс H великий індекс на себе, X перпендикулярно на себе. Так, ну і це ночлен із N. Визначимо тепер матрицю. Визначимо N великий на N великий матрицю. Тепер ми позначимо H великий. І так. Будується за таким правилом. Значить, перший стовпчик цієї матриці – це просто коефіцієнт одного члена h від найменшого степеня до найвищого. Тобто h0, h1, h2 і так далі, hn-2, hn-1. І далі правило запису кожного наступного стовпчика дуже просте. Ми просто циклічно переставляємо елементи попереднього стовпчика, тобто виносимо на перше місце останній елемент. Так? Забираємо його, воно все падає, да, так як кубик забрали, все впало, поставили кубик на кубик. Наступний стовпчик це буде hn-1, h0, h1 і так далі, hn-3, hn-2. Ну і так далі. Останній стовпчик, останній елемент, який ми витягнемо, це буде H1, так далі. H2, H3 і так далі. H1, мінус 1, H1. Значить, ця квадратна матриця, оскільки вона побудована з таким циклічним способом з рівня одного стовпчика, вона називається стовпчиковий циркулянт вектора h0 і так далі, hn-1. Стовпчиковий циркулянт вектора h0 і так далі, hn-1. Стовпчиковий, тому що не саме стовпчиковий. Насправді не складно зрозуміти, що він буде і рядковим циркулянтом цього вектора. Ну, не цього, а трошечки іншого вектора, але він, звичайно, теж буде рядковим циркулянтом. Тепер далі ми побудуємо нову матрицю, ще одну матрицю для розміру 2n на 2n. Для того, щоб її побудувати, я введу ще деякі допоміжні матриці, а саме розглянемо такі матриці. Такі матриці. Ну, по-перше, це одинична матриця розміру n на n. n – це одинична матриця розміру n на n.
Всі пам'ятаєш, що таке одинична матриця? Тетяна? Так. Як вона виглядає? У неї визначені порівні одиниці і ходять. Так. Вона ж вона подігнала одиничка, всі інші елементи не будуть. Так, ось ця матриця. Ось такого вигляду. Далі нам потрібна скалярна матриця, що відповідає скаляру Q, тобто матриця U і N. Матриця відповідає по діагоналі елементу Q, сім, сім, ні. Так. Скалярна матриця. І нарешті нульова матриця розміру N. Так. Тепер, використовуючи ці чотири матриці розміру n великий і n великий, ми будуємо одну матрицю. Матрицю mH. H маленьке, яка є блочною матрицею. Блочною 2 на 2 матрицею. І блоки тут наступні. По діагоналі. По діагоналі. Стоїть одинична, а потім скалярна. Скалярна. Справа нульова, зліва паш. Зліва внизу паш. Ну, я не буду виписувати явно, що це там за елементи, так? Я повторюю, оскільки у нас визначені всі ці чотири, то ми їх просто туди підставляємо, отримаємо таку 2 на 2 матрицю. Що про неї точно можна сказати? Ну, легко зрозуміти, що вона не вируджена. MH не вируджена. Вируджена. Так. Як матриця, вона просто нижня трикутна. Ну і на головну діагоналі все нульове, тому її визначник це просто добуток діагональних елементів, а це курс степені є. Отже, вона не виручена. Отже, її можна розглядати як матрицю, що визначає деяку цілочисельну повнорангову решітку в 2n вимірному просторі. Вона є базисом. Є базисом. Повнорангової решітки в 2n вимірному просторі. Цю решітку і називають центрову решіткою. Центрову решітку лямбда дюшенгаш називають центрову решіткою. Таким чином, як тільки у вас є параметри інтрокрипта, ви моментально отримаєте повнорангову решітку в 2n-вимірному просторі. І зараз ми побачимо, як ця решітка пов'язана з безпекою нашої криптосистеми. Систему з публічним ключем. Перша зовсім елементарна атака – це атака, в якій ми намагаємося відкрити секретний ключ, знаючи тільки публічні параметри і публічні ключі. Тобто фактично атака на секретний ключ. Давайте зрозуміємо, як ця атака переформулюється в термінах ентрорешітки. Ми побачимо, що насправді ця атака фактично означає знаходження найкоротшого вектора в нашій інтрорешітці, тобто ця атака рівносильна задачі знаходження, рівносильна задача розв'язування SVP.
Оскільки SVP складна, то знайти секретний ключ складно. Отже, перше, це атака на секретний ключ. Атака на секретний ключ. Так. Значить, що ми знаємо про ключі? Треба пригадати, як будуються ключі. Так? Як будуються ключі. Можемо записати насправді оту рівність, яка у нас була для обчислення публічного ключа через секретний ключ, так? Ми знаємо, що HTTPX – це у нас згортка секретного ключа, згортка оберного секретного ключа, тобто HTTPX на сторону HTTPX, так? HTTPX. Ну і знайти секретний ключ насправді фактично і насильно. Знайти пару многочленів, знайти SVX, і це на тому, щоб знайти пару FDX жарітіц. FDX жарітіц. Так, слів один крейдений доніс. Користуючись нагодою, передаємо вітання Сергію Володимировичу. Отже, давайте побачимо, як це пов'язано з нашою решіткою, з нашою матрицею. Давайте будемо розглядати многочлен чи пару многочленів FX, тобто пару многочленів FX, FX. Розглянемо, як вектор довжини 2n. Так. Ну, як цей вектор будується? Ми просто спочатку записуємо всі коефіцієнти f від найменшого до найстаршого, і далі так само всі коефіцієнти g. Значить, у нас є ось ця рівність. Значить, зірочка. Рівність зірочка у нас рівносильна такій рівності. Значить, я нагадаю, що це все відбувається в кільці RQ. Тобто ми можемо сказати, що насправді це означає, що многочлен H від X буде дорівнювати RQ від X згортка на G від X плюс якийсь многочлен M від X помножити на Q. Це вже рівність многочленів. Тобто це не є рівність по модулю Q, це рівність многочленів. Звідси ми можемо записати, що таке G. Так, як тепер знайти G? Я може не дуже вдало, але в нас це завжди відкритий текст. Давайте, хай тут буде якийсь там U від нас. Так, звідси можемо знайти G, але для цього ми повинні порахувати згортку лівої і правої частини з F. Тобто ми отримуємо, що F від X згортка з H від X це дорівнює G від X додати Q на U від X згортка F від X. Звідси ми можемо записати, що G від X це буде F від X згорнути з, ми тут переносимо ліву частину.
наступ x, відняти куб x. Що це все означає? Це все насправді означає, що ми маємо таку рівність векторів, а саме. Якщо ми запишемо, значить, записуємо вектор, що відповідає парівно членів f і g, то це у нас буде вектор, в якого перший m-координат – це f, а останні n-координат, вони вчислюються за тим правилом, яке ми написали, тобто це буде h. Ага, ось що справа. Я не в тому місці згадав, що ми знаходимося по модулю Q. Насправді, тут ми могли ще цього модуля Q не використовувати. Могли не використовувати, тому вже це було просто F на H. F на H і мінус Q на H. Це була рівність. А це вже буде рівність z. Z від x. От. І тому, якщо я беру вектор fg, так, то перший n-координат це f, а другий n-координат це просто будуть f на h згортка. Відняти Q на Ux. Відняти Q на Ux. А тепер треба з'єднати три речі в одне. Оцю рівність, яку ми отримали шляхом просто нехитрих маніпуляцій. Далі правило обчислення згортки. І третє правило множення матриці на вектор стовпчика. Якщо це все з'єднати, то ми отримаємо, що ось цей вектор він є нічим не іншим, як добутку матриці MH на вектор стовпчик f від x і мінус q від x. Ну, оскільки це рядок, то це що треба там скривати. Чому так? Ну, насправді, зверніть увагу, що блоки нашої матриці мають такий самий розмір, як і довжини наших векторів, тому множення блочної матриці на вектор, такий блочний вектор, він зводиться до того, що ви блок множите на блок. Так от, якщо ви множите там перший рядок на f мінус, то ви що на що накладаєте? Ви одиничну накладаєте на f, нульову накладаєте на мінус q. Нульова все знищує, одиничну на f залишає f. І тому перші n-координати це будуть f. Це якраз дуже просто. Найцікавіше з другими n-координатами. Другі n-координати обчислюються так. Ви h накладаєте на f. Так? Тобто ви множите наш циркулянт на f. Якщо уважно подивитися на правила обчислення згортки, то згортка рівно саме так і обчислюється. Тобто ми беремо циркулянт, що відповідає одному з двох членів, які ви повинні обчислити згортці, і множити його як матрицю на вектор стовпчик, що піде другому члену. Це саме так буде. От те правило, яке я писав для знаходження коефіцієнтів, воно саме так працює. Ну, а далі зрозуміло, далі тільки тут мінус q, тут не треба мінус q, тут просто мінус q, да? Просто мінус q, тому що q в мене вже зразу в скалярній матриці. Буде зрозуміло, ми просто беремо
скалярну матрицю Q і множимо на У, це множення всього на У. Так. Таким чином, знайти секретний ключ – це те саме, що знайти певний вектор решітки. Чому? Ну, тому що секретний ключ є частиною всього нашого довгого вектору. Так, секретний ключ – це перший n-координат. Давайте зрозуміємо, що ми знаємо про секретний ключ. Ми знаємо, що секретного ключа – d плюс 1 одиничка координати і d координат одинички. Тобто його норма – це корінь з 2d плюс 1. Так? Норма маленька. Норма маленька, тому що координати максимально малі. Іншими словами, вектор, ось цей вектор решітки, який відповідає ключу, він повинен мати дуже маленьку норму. І можна строго довести, що його норма дуже близька до значення першого послідовного мінімуму вашої решітки. Тому насправді знайти цей вектор решітки рівносильна задача знаходження першого послідовного мінімуму, а це якраз задача розв'язування СВД. Так, так. Норма вектора f x від x, вона приблизно така ж сама, як і значення першого послідовного мінімуму нашої інтурішки. Це означає, що знайти секретний ключ це рівносильно розв'язати значить, найкоротший вектор для нашої інтурішки. Ну і друге, це атака на ключ. Так, я напишу тільки результат, а саме знайти криптотекст по перепрошую, знайти собі текст по криптотексту в публічних параметрах і публічному ключу. Це рівносильно тому, що ми розв'язати задачу CVP, тобто задачу найближчого вектора для нашої решітки. Ну, звідки береться таке твердження? Воно дуже схожим чином одержується до попереднього твердження. Там треба розписати, що таке ваш криптотекст, і там, коли ми будемо виражати цей криптотекст через публічний ключ, ми зможемо отримати якусь подібну рівність, яка буде показувати, що справді ви маєте справу з якимось вектором решітки, який дуже близький до відомого вектора, заданого вектора. Ну, відомий вектор – це буде вектор, насправді, вектор якого перший n великий координат. Всі світу прив'язується для такого вектора. Перший n великий координат – нулі, а далі це мінус криптотекст. Ну, або просто криптотекст. Цей вектор, звичайно, аж ніяк не лежить в решітці, але якраз знаходження відкритого тексту рівносильно тому, що ви будете шукати найближчий вектор в решітці до цього вектору. Задача знаходження найближчого вектора, вона теж достатньо складна. Ну, ясно, що це така тільки мотивація для стійкості. Базова, так, базова. Значить, є ще один аргумент, який каже, що
простір секретних ключів тут великий, так? Значить, простір секретних ключів великий. Для великих n. Тобто якраз число n визначає фактично розмір простору. Це доволі нескладно порахувати. Як ви пам'ятаєте, секретний ключ – це тернарний многочлен. Тернарний многочлен, ну, степеня n великий мінус 1. Так? Просто треба порахувати, скільки у вас є тернарних многочленів, якого степеня. Це нескладна комбінаторна задача. Вам треба з n великих коефіцієнтів спочатку вибрати d плюс 1 одиничний, і потім d мінус 1. Добуток був одинарний коефіцієнт. Ну, потім застосувати, скажімо, формулу Стірлінга, щоб приблизно оцінити в термінах n великий, скільки ж це буде. Звичайно, формулу Стірлінга ніхто не пам'ятає на пам'ять, але є гарні довідники, де її можна підглянути. Це такі три аргументи. Насправді, більше про безпеку ентрукрипта можна почитати в специфікації ентрукрипта, яка подана на конкурс NIST. Це такий великий, серйозний документ, який ви можете знайти на сайті NIST. Там, насправді, розглядається рівно два набори параметрів. Так, рівно два набори параметрів. До речі, що цікаво, обох з них тендерів є три. Так, як і в нашому цьому бейбі-перекладі. Так що трійка таке криптографічне число, дуже популярне. От, як ви знаєте, версії дуже часто в якості публічного модуля беруть трійку. Да? Ну і тут. Один з публічних параметрів. І там для цих двох наборів параметрів проведено дуже серйозний, дуже істотний, ґрунтовний аналіз стійкості в термінах тих конкретних решіток, які там виникають, які там є атаки на ці решітки з точки зору знаходження SVP через зв'язання CVP. Ну і робота триває, тобто оскільки конкурс ще триває, тому можна очікувати, що можливо знайдуться якісь нові атаки, але ентрукрипт це дуже серйозний кандидат в цьому конкурсі, він має величезні переваги по перформансу. Так? Це дуже швидка криптосистема, дуже давно відома, як я вже казав, вона запропонована була фактично в 96-му році, вже майже чверть століття вона відома і поки що немає навіть квантових атак швидких на неї. Тому це дуже, дуже вагомий кандидат. Цілком можливо, що років через 10, скрізь, де ми зараз користуємося есеєм, буде